Це що, музика? І непогана. То врубай наповну. Наступного літа ми без корабля. Без команди. Як ми виплутаємось? Ми знайдемо надію у неможливому. Ну, хоч загину не сам. Що ж, це типово. Від продюсера Джей Джей Абрамса. Нам проблеми ні до чого. І Джастіна Ріна, режисера «Форсажу». Тут усе починається, капітане. Тут незвідане зупинить вас. Що це таке? Я знаю, чому ви тут. Чому ми всі тут. «Стар Трек». За межами Всесвіту. Ну все, це було востаннє. З 21 липня у кіно.